держава, це ж ви, ми такі досі чуємо такий внутрішній протест. Ні, це не ми. Це роками виховувалося, відсутність критичного мислення, відсутність бажання брати участь в державотворенні. І це, можливо, не драма, але драма лежить глибше. І знаючи весь цей багаж інформації про Голодомор, про сталінські репресії, вони все одно вважають радянську систему такою, до якої варто прагнути. Вітаю всіх! З нами Дарка Гірна, журналістка, авторка документальних фільмів та ютуб-каналу «Обличчя Незалежності». Вітаю вас! Вітаю! Сьогодні ми говоримо про радянщину, совєтщину, чи я не знаю, як це краще сказати. Напевно, і той термін є цілком легітимними, і як її викоренити з нас. І коли я кажу «з нас», я тут зараз, напевно, маю на увазі в тому числі і себе, хоча сподіваюся, що з кожним роком, напевно, та чи з кожним місяцем в мені, я сподіваюся, стає цього менше і менше. Ну, для мене СССР почав закінчуватися у 8 класі, коли мене обрали комсоргом класу, а через місяць я оголосила про розпуск комсомольської організації. Чим досі пишаюсь, хоча тоді було це не якийсь свідомий вчинок, просто її розпускали, тому мені довелося оголосити. Так, місяць побувши комсомолкою, я, власне, не встигла утвердити комсомол у нашій школі. І, напевно, це така поколінська перемога. Вона, очевидно, залежала не від мене, вона залежала від мого року народження та, власне, від моїх батьків. Тому тут нібито й пишатися нічим, але разом з тим добре. Тому що потім цієї ностальгії якось я в собі особисто не помічала. І я часто приходжу до думки, що, напевно, це із наших сімей іде в тому числі. І це має значення, та, що тобі говорили вдома, що тобі говорили в сім'ї. Тим не менше, зараз можна зустріти дуже багато, на жаль, в Україні і досі доволі молодих людей, які народилися значно пізніше, наприклад, ніж я, які взагалі не знають, що таке Радянський Союз, які не жили в ньому і навіть не пам'ятають цього морозива і там ковбаси по 2,20, але вони продовжують повторювати наративи про те, що рівність, про те, що доступ до чогось там, порядок був і так далі. Стикаєтеся досі з цим? Я стикаюся з цим і дуже часто несподівано стикаюся з цим з людьми, які здобували вищу освіту в західних університетах і академіях, які, власне, робили дослідження в цій лівій західній традиції. Тому що я знаю, що серед західних академіків досі є міф про те, що радянська комуністична система була злом, тому що в цій частині світу цей комунізм не вдалося успішно реалізувати. А отже, в нас буде якийсь інший досвід, так? Це одна сторона медалі. Інша сторона медалі, що ми і зараз бачимо, як з покоління в покоління передаються якісь певні радянські цінності. І це, на жаль, дуже добре видно по випадках коригувальників і навідників, так, які дуже часто там молодші за мене, і які бачать в Росії землю обітовану, так, і хочуть бути в цій російській парадигмі. І оцей свіжий кейс нещодавній, коли засудили дівчинку, якій 20 років, яка наводила вогонь на район, де живе її рідна мама, через те, що вона вірить в цю ідею руського міра. Тому, коли я чую про те, що має змінитися декілька поколінь, щоб це все прийшло і ми демократизувалися, з одного боку так, але з іншого, для мене це трішки наївно, тому що я розумію, щоб яка не була школа, дитсадок чи середовище, людина все одно повертається додому, і вона чує від авторитетних батьків певні ідеї, певні цінності, певні обговорення суспільно-політичної ситуації. І це дуже сильно впливає на формування світогляду. Ви знаєте, колись ми говорили для зовсім іншого проєкту з дитячою сімейною психологиною Катериною Гольцберг, і вона якраз говорила про те, що доволі часто зустрічає таке упередження у батьків, що, мовляв, маленькі зовсім діти, та вони ж не читають новин, вони ще в садочок ходять. Та? І от вона якраз, власне, розповідала те, що там дитина десь грається на килимочку, складає своє лего, чи свої пазлики, чи що вона там робить, а у вас ввімкнутий, припустимо, по телевізору «Руський мір». І це ж всотування
такого маленького віку. І ці моменти, ну, ми не можемо всі ці маші і медведі і так далі пропускати, та, і говорити про те, що воно не впливає на дітей. Покоління старше і покоління молодше, я би пропонувала нам з вами трошечки пізніше обговорити, повернутися до цього питання. Я хочу, щоб ми поговорили про, власне, цінності. Та, ви сказали, що є радянські цінності, і, напевно, є цінності, якими ми себе означуємо як представників і представниць української держави. Та? А можемо ми якось от розвести, що з вашої точки зору є тими цінностями, які є цінностями для майбутнього України, а що є радянськими цінностями? Для мене радянські цінності – це право сильного. В першу чергу, так? Тобто, хто має більше влади, хто має більше сили, той правий, в залежності від того, які злочини він вчиняє. Для мене Україна майбутнього і те, за що ми воюємо, це є все-таки верховенство свободи, верховенство права, і це є конкурентне суспільство. От це для мене ключова різниця. Оцей страх, сила, яка диктувала правила суспільству, це є те, що якісно відрізняє Радянський Союз від демократичних суспільних моделей. Я з вами тут погоджуюся, тому що є речі, які ми несвідомо несемо там з покоління в покоління, і зараз дуже багато ми можемо поставити українських громадян, тут, я не знаю, вилаштувати в рядочок, і їм може бути як там 60, так 45, так і 30, так і 18, і частина з них скаже, та влада – це для обраних, там справедливості ніколи не буде, чого туди йти. Ну, або там, наприклад, дуже чітко розділить державу і людей, і коли хтось приходить і каже про те, що та держава – це ж ми такі досі чуємо такий внутрішній протест, ні, це не ми. А чому це так? І чи зміниться воно, я не знаю, чи змінюється воно? Тому що впродовж 70 років радянська система виховувала покірні суспільства різних республік, притупляла критичне мислення і намагалася створити цю урівнялівку в найгіршому сенсі цього слова. Так? Тобто, умовно кажучи, два робітники заводу, один самовіддано працює, а інший шукає, як би це обманути систему, вони отримують однаково. Це був певний суспільний договір. Ви не лізете в державний апарат, ви не чіпаєте цю комуністичну тоталітарну модель. Натомість ви маєте якусь ефемерну стабільність, ковбасу по 2,20 в довжелезних чергах і, можливо, там якусь квартиру, яку ви теж отримаєте, якщо відстоїте цю довгу чергу. Це роками виховувалось. Роками виховувалася відсутність критичного мислення, відсутність бажання брати участь в державотворенні і можливостей брати в цьому участь. Так? І страх. Страх того, що якщо ти виявиш якусь ініціативу, вкажеш системі на якісь слабкі ланки, ти будеш переслідуваний, репресований і тебе можуть вбити. Українські військові щодня борються за нас, щоб вигнати ворога з нашої землі. Ми повинні їм у цьому допомагати і продовжувати донатити на армію. Пам'ятайте, це не їм потрібна автівка, дрон чи тепловізор. Це ми зацікавлені в тому, щоб вони мали все необхідне. І тут ми підходимо до дуже важливого моменту. Він пов'язаний з, так би мовити, іншим пластом України, та, тому що ми часто обговорюємо ця ілюзія рівності, про яку ви сказали. І вона як міфологічна, якась така річ в собі живе десь там в частині свідомості частини людей, хоча ми розуміємо, що це лише ілюзія. Ілюзія доступу і можливостей, хоча це лише ілюзія. Замкнені кордони, там відсутність права на будь-яку індивідуальність в тому, чи можеш ти якось там постригтися, і закінчуючи, чи можеш ти якось вдягнутися. Ну, я це добре пам'ятаю, тому що, знову ж таки, нагадую ці свої там 15 років, а це вже цілком той вік, коли тебе починали цікавити речі, пов'язані там з зачіскою мене, та, чи з тим, що я одягаю, чи в якій формі, в чому я ходжу в школу і так далі. І ми оце всі, наче нас із конвеєра випустили, там ходили. І це, можливо, не драма, але
драма лежить глибше, та от якраз у відсутності цього вибору. І ми повертаємося до теми, пов'язаної із іншою частиною України. Україною дисидентською, Україною, яка чинила спротив відверто або тих, або тихіше, так? Але вона цей спротив чинила. І ця тема, вона недостатньо проговорювана була протягом усіх років незалежності. Тому що ми проговорювати її почали так гучно останнім часом, і особливо після початку війни, після Майдану, після Революції Гідності, після початку війни в 14-му році. А тривалий час от Радянський Союз асоціювався з якимись оцими гладенькими, глянцевими радянськими фільмами. Та, і ми не говорили про те, що були цілі пласти українських громадян, які пройшли табори, які виходили і не погоджувались, і так далі, і так далі. І оце, мені здається, недопрацьовано ще досі. Так, і я б хотіла тут зробити акцент, що тільки 10 років тому у нас в Україні ухвалили пакет законів про декомунізацію. Тобто тільки 10 років тому ми почали хоч якось рефлексувати про те, що з нами сталося в СРСР. До цього цієї суспільної дискусії не було. І навіть в 15-му році після Майдану, здавалося, серед пасіонарних, проєвропейських, проукраїнських людей було чимало спротиву цим законам. І це дуже багато про що говорить. Але мені здається, що дуже важливо, що Революція Гідності і тепер вже повномасштабна війна, вона дуже широко запустила ці процеси переосмислення. Тому що коли я в 2021 році їздила Україною і збирала історії про живих дисидентів, мої відео збирали там максимум 1000 переглядів на Ютубі. Так? Коли почалась повномасштабна війна, ці перегляди зросли в 10 і більше разів. Тобто це ті відео, які відзняті тоді? Так. Тобто це вибух інтересу, фактично? Це вибух інтересу. Люди почали шукати себе, переосмислювати себе, оглядатися довкола. На жаль, мабуть, нам потрібен був цей величезний стрес і жах, щоб звернути увагу на Україну і на те, що таке реальна історія державотворення України, щоб почати говорити і про дисидентський рух, і про український визвольний рух 40-х-50-х, і Українську Народну Республіку, і, власне, визвольні змагання 17-21-го. І це дуже важливо, але я досі, я навіть по собі помічаю, хоч в мене немає взагалі досвіду життя в СРСР, але я зараз помічаю, наскільки навіть в моєму поколінні глибоко сидять якісь звички, якісь поняття норми, які є абсолютно невластиві українцям, невластиві нам. І от це, власне, через те я зробила свій блог на Ютубі, щоб це досліджувати, щоб рефлексувати про наше колоніальне минуле. І от в чому воно проявляється? Воно проявляється навіть в таких дрібницях, як там шрифти на вивісках в магазинах, шрифти на вивісках в містах, які є російськими, які мають російський стиль. Це засилля церков в російському стилі, синодальному, які ми, українці, продовжували будувати вже після незалежності. І для нас це була норма. Ми не думали, що ми робимо своїми руками, а ми далі відтворювали цю колоніальну політику Російської імперії вже своїми руками. Так? Тобто для мене, в принципі, немає дивини, чому раніше це не відбувалося. Дуже є популярна думка про те, що Україна здобула незалежність у 2014 році насправді. Так? Бо до цього оце, здавалося, безкровне набуття незалежності в 90-х, воно не стало таким сильним і достатньо сильним імпульсом, щоб ми про це говорили і думали. Саме з цих причин наші дисиденти тільки недавно отримали якісь там надбавки до пенсії і оцінку і подяку від держави, так, тільки влітку цього року. І тільки тому ми фактично зараз починаємо про ці речі говорити. А якщо повернутися до тих, хто ностальгує
за СССР. Причому це ті реальні люди, вони старшого покоління, вони там щось пам'ятають. Хтось пам'ятає у більш свідомому віці, хтось пам'ятає, я не знаю, можливо, своє щасливе дитинство в 3-му чи 4-му класі, і тому їм здається, що все тоді було добре. Чи варто переконувати, як варто переконувати, чи залишити все це таким звичайним плином історії і чекати оцих змін поколінь, про яких ви вже згадали? До речі, наскільки я пригадую, то за останніми соцопитуваннями тільки 11% українців все ще ностальгують за СРСР, хоча для мене може, і ця цифра зізнає... це погано. Це теж багато, мені здається. Це багато? І частина, може, посоромилася сказати? Я сподіваюся. Можливо, так, так, так. Ви знаєте, в Павла Казаріна, який зараз в лавах Збройних сил, який публіцист також відомий наш колега, в нього є чудова колонка, яку я всім рекомендую прочитати. Це «Ностальгія негідників», вона називається. І він розділяє цю радянську ностальгію на дві групи людей. Це ті люди, які жили в радянській системі і вони не бачили альтернативи, тобто вони могли не знати правди, не бачити брехні цієї. Для них ця система – це була норма, так? Угу. А є люди, які вже пережили проголошення незалежності України, які бачили всі суспільні трансформації, які мали можливість читати відкриті архіви КГБ СРСР, які зараз розсекречені і доступні кожному українцю, так? Які мали можливість і мають можливість слухати історії, страшні історії дисидентського руху і масові повстання упівців в гулагах, так? І знаючи весь цей багаж інформації про Голодомор, про сталінські репресії, вони все одно вважають радянську систему такою, до якої варто прагнути. І, власне, в цьому Павло бачить оцю ностальгію негідників. Тобто ти свій власний комфорт якийсь ставиш вище, ніж життя людей. Ти допускаєш, що ти можеш за цей свій комфорт заплатити життями десятків тисяч, сотень тисяч людей. І це вже, тут вже просто порушений компас добра і зла для мене. Тобто це вже якісь фундаментальні речі, з якими треба працювати дуже фундаментально. Так? Ну, це проблема. Мені здається, що таких людей не переконати. Я дуже часто нині зустрічаю означення, з яким я згодна, про те, що Радянський Союз для України це був такий великою тюрмою. Можливо, недостатньо цього означення, звісно. Можливо, його рамки варто розширювати і додавати ще якихось характеристик для того, щоб ми могли зрозуміти, що таке був СССР для України. І, напевно, нам це важливо обговорити, переосмислити в суспільстві, та для того, щоб іти далі. У вас є якесь розуміння, от як ми можемо означити, що таке був цей період в нашій історії? Це дуже велике і комплексне питання. Насамперед, для мене, я буду говорити про якусь свою суб'єктивну думку, так. Радянський режим – це була російська окупація України, певний її такий тип, яка відбулася лише з третього разу. Тобто більшовики намагались окупувати Україну, Українську Народну Республіку, три рази. З третього разу їм це вдалося дуже в кривавий і жахливий спосіб. З іншого боку, була достатня кількість українців, які доклалися до цього проєкту, так? До проєкту СРСР, так. До його розбудови. Ми мусимо теж віддавати цьому звіт. Які увійшли в еліти СССР навіть які частково. Які увійшли в еліти. І от, наприклад, те саме розстріляне відродження – це є переконані ідейні комуністи, так? Які, тим не менше, залишили нам дуже багату літературну спадщину. З іншого боку, ми мусимо розуміти, що ця окупація принесла мільйони жертв українців. Ми заплатили 4 мільйонами життів під час Голодомору. Ми не знаємо достеменно, яка цифра жертв в результаті двох інших голодоморів. Наші жертви після визвольних змагань 40-х-50-х теж вираховуються там до 500 000 осіб. Пізніше масові посадки вже за брежнівських часів – це посадки дисидентів, шістдесятників і, власне, винищення цієї української еліти. Оце ціна цього проекту. З іншого боку, не все завжди є чорнобілим,
І, можливо, після якоїсь такої широкої суспільної рефлексії про те, яких збитків нам завдав СРСР, ми дійдемо до розмови про те, а що ж все-таки там було позитивного. Так? Тому що в нас є такі фігури, там, як Тичина і Бажан, які з одного боку були вірними слугами цієї системи. З іншого боку, вони використовували свої партквитки, щоб якось зберігати цю українську культуру і її розвивати в тих умовах, в яких вони могли. Так? Насправді, для мене ще одна така дуже цікава історія – це історія письменника Юрія Смолича, який також був затятим таким служакою режиму, але який, тим не менше, видав дві дуже такі цікаві книжки про петлюрівців і Українську Народну Республіку, де описав, звісно, їх як злочинців, бандитів і єврейських погромників, але він зібрав повну колекцію прапорів УНР, символіки і так далі. Тобто тільки в такому ключі людина могла отримати доступ до якихось архівів, тим не менше він зібрав цю повну колекцію. Так? Це, в цьому теж є певний парадокс. І от оці складні історії, де людина, зробивши вибір на користь системи, але тим не менше намагалася якось наближати в свій маленький спосіб цю українську державність, це теж велика і складна тема. Мені здається, ми досі в Україні не проговорили спадок Другої світової війни. Що це для нас було, так? Тому що зараз я ловлю себе на думці, що ми завжди намагаємося бути антитезою до цього російського побєдобєсія. Ми завжди хочемо від цього, зі зрозумілих причин, відмежуватися від цієї нездорової абсолютної історії. З іншого боку, я зрозуміла, що через цю постійну опозицію я ніколи не думала, що я думаю про Другу світову. Що я думаю про участь українців, так? Що я думаю про те, що з одного боку там понад 8 мільйонів українців брали участь в перемозі над нацизмом, так? Вони перемогли нацизм величезною ціною. Це мій народ зробив, зокрема. З іншого боку, це люди, яких посилали як гарматне м'ясо, і для України це була величезна трагедія. Як збалансувати ці два факти, так? Яке місце в цій війні буде займати українська повстанська армія і боротьба? Так? Тому що українці боролися, по-перше, на боці двох різних тоталітарних армій, по-друге, в українській повстанській армії. І для різних українських сімей ці досвіди, вони по-своєму цінні. І їх теж треба якось узгодити. Тобто, от ми маємо весь цей складний спадок, і ми мусимо його проговорити і зрозуміти, власне, чим був для України СРСР більш комплексно. Я ж хочу подякувати за довіру усім, хто підтримує ініціативу «Як не стати овочем фінансово». Якщо ви хочете та можете допомогти у формуванні свідомого українського суспільства, доєднуйтеся до наших спонсорів на Ютубі та на платформі Buy Me a Coffee. Я от приклад просто подумала, що це от те, що лежить на поверхні. Я правнучка тричі героя Радянського Союзу, мій чоловік має родину, яка була в українській повстанській армії. Житомирщина і Тернопільщина. І це просто от приклад однієї звичайної родини, яких просто десятки, напевно, сотні. Так, ну і для мене насправді таким символом дуже цікавим цього калейдоскопу Другої світової є мати Батьківщина, там ж всередині музей. І там є ціла експозиція Української повстанської армії. Да. Тобто монумент такий зведений в честь Дня Побєди, власне, там така маленька диверсійна група всередині. І це насправді дуже показовий момент. Що... Але це цікаво, наприклад, коли ми в сім'ї це проговорювали, власне, не ми в сім'ї. Для мене це дуже така цінна сімейна історія, коли моя мама обговорювала з мамою мого чоловіка, ну, свахи, та? Говорячи нашою такою українською традицією, вони колись, здається, до 4 чи 5 ранку проговорили, коли вони ці досвіди зовсім різних частин України співміряли і накладали один на один. І дуже цікаво було, тому що і одна, і інша для себе зробили дуже багато відкриттів. До речі, от цікаво, на моїй родині теж можна вчити історію, бо в мене один дідусь був в Червоній армії, загинув під Мелітополем, інший співпрацював з ОУН, і двоюрідний дідусь був в СС Галичина. Ну от це одна родина,
і як узгодити ці досвіди. Тобто, звісно, хочеться відкинути цей досвід Другої світової там багатьом українцям, тому що зрозуміло, що значна частина суспільства сприймає СРСР як окупаційний режим. І я так вважаю, що це був окупаційний режим. Але з іншого боку, я не можу сказати, що я б могла віддати, просто викреслити історію 8 мільйонів українців, які перемогли нацизм. Що ви спостерігаєте з приводу українських еліт? Чи стають вони більш українськими? Та, тому що ми ж теж пам'ятаємо, що історично ті, хто стали, ну, велика частина тих, хто стали елітами, це радянські діячі, які стали українськими після проголошення незалежності. І тут можна довго згадувати, і економічна складова була, і інша там складова була. Все-таки змінилися покоління за цей час, так? Чи спостерігаєте ви таке по-українськішання, так, українських еліт і в яких масштабах? Загалом так, я бачу позитивну якусь тенденцію, тобто все-таки там більшість еліт вже є проєвропейськими, проукраїнськими, що дуже важливо. Що дуже важливо і дико, та? Тому що Україна, але ми, ну, але так склалось у нас, що у нас і проросійських багато було і є. Так, і насправді я от зараз ловлю себе на думці, що я ніколи не жила в часи, де україномовного контенту так багато. Тобто я зараз заходжу банально на YouTube, включаю медіа, приходжу в книгарню, і в мене очі розбігаються від цього асортименту. І я розумію, що я ніколи не була в такій кондиції. Для мене завжди там боротьба за українську – це була частина мене, так? І зараз це аж якось незвично. Що, власне, от ця українізація, вона відбувається і на рівні не тільки політичних еліт, а, в принципі, на рівні еліт. І те, що мене дуже тішить, це те, що наш шоу-бізнес з представниками, з мільйонними аудиторіями українізується і показує цей приклад. З іншого боку, якщо говорити там про політичний істеблішмент, мені здається, що дуже багато радянських підходів до управління все ще залишаються. Є відчуття, що президент – це голова ЦК КПРС, який все вирішує по дзвінку і по рознарядці. Ну, з одного він же боку, сам нас... не відмовляється від цієї ролі, але то інше. Так, а це двосторонній процес. Там. Суспільство очікує, що його проблеми вирішать, а вертикалі, власне, вершина вертикалі цим гарно користується. Зрозуміло, що зараз воєнний час, тобто в нас є певні особливості держуправління, але я розумію, що ця проблема залишається. І от, наприклад, того, що мені зараз бракує, це взаємодії влади з громадянським суспільством. Тобто я не відчуваю, що до громадянського суспільства дослухаються, хоча для демократії це критично важливо, так? І це те, що в чому я бачу ще ці щупальця Радянського Союзу. Але я сподіваюся, що після перемоги ми це будемо ефективніше долати. Дуже дякую вам, Дарка Гірна, журналістка, авторка документальних фільмів та ютуб-каналу «Обличчя незалежності», була з нами. Дякую за запрошення. Не все завжди є чорнобілим,
І, можливо, після якоїсь такої широкої суспільної рефлексії про те, яких збитків нам завдав СРСР, ми дійдемо до розмови про те, а що все-таки там було позитивного.